Якби, не дай Бог, Тарас Григорович Шевченко жив в епоху цих залебобіків, для яких яка різниця, то його заповіт виглядав би приблизно таким чином. Як умру, то поховайте мене де завгодно. В Каневі, в Стрию, в Варшаві, в Тулі або в Гродно. Щоб лани або пустеля, прерії чи гори. Запустіть мене у космос або киньте в море і під прапором байдуже кольору якого. Пригадайте знамените, незле, тихе слово, що, напевно, неважливо в пекло чи до раю, якщо є асфальт і світло. Радниця ж какая. Оцю дуже гірку і сумну пародію на заповіт написав піаніст Павло Гінтов після того, як прослухав новорічне привітання не українського, не президента.